Вітаю, друзі! Уже всім стає зрозуміло, що майбутнє світу залежить від долі двох держав – від України і від Ізраїля. Європа загине найшвидше після нас. Близький схід зірветься тими атомними зброями і закінчиться життя на землі. Ми, звичайно, вітаємо Сполучені Штати Америки з Днем Незалежності. Незважаючи те, що вони вчора перестали давати нам допомогу належним чином. Може, випивши 50 грам коньяку, в них в голові щось зміниться, якщо захочуть вижити. Бо загинуть усі. Після нас і після Ізраїля.